Вітаю, Одещина. Вранці ворог наніс ракетний удар по області з використанням стратегічної авіації. Внаслідок влучання ракети зруйновано складське приміщення. На щастя, постраждалих немає. Сьогодні відвідав Одеську Бесарабію. Ознайомився з ходом збиральної кампанії цьогорічного врожаю, а також з процесом виробництва продуктів харчування. Провів робочу нараду з аграріями південних районів Одещини ході якої обговорили ряд проблемних питань регіонального агросектору. Ключове питання для нас це експорт зернових культур. Одеська область повністю буде забезпечена продовольчим зерном для виробництва хліба, борошна та круп, а зібраного врожаю вистачить також для реалізації на експорт. Тихає всім ночі. Все буде Україна!